проще приехать. Сейчас ми тут зібралися для того, щоб сказати. Зараз ми тут зібралися для того, щоб сказати всім, що у нас є цінність. Дуже важлива цінність. Це сім'я, це вічна цінність від Господа. Тому дуже важливо захищати ці цінності, тому що те безумство, яке є в світі, ми його бачимо, ми знаємо, воно присутнє і воно намагається якось втручатися в наше життя. Воно намагається якось вторгатися в нашу життя. У дітей повинна бути батько і мати, у тому, що вони повинні бути разом, не розлучатися. І у дітей має бути нормальне дитинство, і щоб не було цього гомосексуалізму. Щоб не було мати-мати, батько-батько, і ну, це нормально. Традиційно свято сім'ї починається урочистою ходою вулицею Соборною до головної площі міста. Святкова частина заходу відбувається тут, на Соборній площі. Допоки миколаївців, фотозони, виступи творчих колективів міста, вікторини та конкурси для дітей. Ми є вже дідусем з бабусею. У нас вже четверо онуків і 13 дітей. Залишилися тільки 10 малолітніх, а ті вже дорослі. Ось так коротко я вам представив. Моя дружина Ірина, я Сергій. Це вся моя молодь. В ці моменти ти чувствуєш, що... В ці моменти ти відчуваєш, що незважаючи на всі труднощі і складності нашого життя, є ті речі, які нас абсолютно різних чужих людей об'єднують в щось одне ціле. І ти відчуваєш тоді, що ти не один. Є маса людей, які мають такі ж бачення, принципи. Це дуже радує. Хотілося б вас поздравити з цим замечательним праздником, праздником сім'ї. И хотелось бы сказать, что семья – это, наверное, самое главное в жизни каждого человека. Головна ідея в дійсності – збереження сім'ї. Збереження природної сім'ї, яка здатна народжувати дітей. Ми знаємо, яка ситуація в нашій країні, ми знаємо про значить, цей демократичний чи демографічний геноцид, країна вимирає. Ми підіймаємо авторитет батька і матері, особливо тих, які виховують дітей. Та тобі слова Україна, це я. Ольга Бережна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.